Вітаю вас, шановні друзі. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. З вами ведучий Олександр Лащенко. Верховна Рада цього тижня не змогла таки проголосувати за жоден із двох законопроєктів про квоту української музики в ефірі. Пропонували таку квоту – не менше 35% від загального часу всієї музики в ефірі певного медіа. І так, законопроєкт номер 3822-1 відправили на повторне перше читання, а 3822 відхилили. Такою є ситуація. І зараз в ефірі Радіо Свобода ми поговоримо про те, власне, якою має бути квота на українську музику, як її застосовувати. Будемо спілкуватися про це з гостем нашої студії, продюсером, телеведучим Ігорем Кондратюком. Вітаю вас, пане Кондратюк. Дякую, що до нас прийшли. Перед тим, як ми поговоримо про це, трошки нагадаємо, як це все відбувалося в стінах Верховної Ради. Же гостем студії Радіо Свобода був один із авторів законопроекту щодо цих квот Віктор Кривенко. От його погляд на цю проблему. Я задоволений, що цих 5 голосів не вистачило. І те, що обидва законопроекти відправлені на доопрацювання в комітет, і з цих законопроєктів ми зробимо один законопроєкт. Тому що ключова розбіжність, яка була, це в який час відбувається так зване квотування, чи це з 6 до 22, коли в прайм-тайм у нас буде російська мова, а в обід, коли ніхто радіо не слухає, це буде українська мова, і таким чином буде виконуватися законопроєкт. Да, у нас є фіктивна норма під назвою національного виробника, от 50%, яка призвела до того, що українською мовою в ефірі 2-3-4% всього-навсього. Хоча у нас зараз є діє норма, яка зобов'язує національного виробника до 50%. І в законопроєкті, яким я є співавтором, 3822, там було чітко дуже визначено, що 35% в кожній шестигодинці. З 6 до 12, з 12 до 18. От як ви вважаєте, справді, от треба цю третину, трошки навіть більше, 35% кожній шестигодинці. Отака квота. Можливо, більше, можливо, менше. І ще потрібна квота взагалі? Ну, по-перше, я хочу сказати, що ви мене звали продюсером, але я зараз, наразі я телевізійний лише продюсер, я перестав займатися шоу-бізнесом, чи принаймні взяв тайм-аут. Коли я опікувався співаками молодими, там, Козловським, Валєвською, Табаковим, Вороном, Лесі Кирічук, у мене квота була, як у продюсера. Я не уявляв собі українських співаків без українських пісень. Петро Дмитриченко. Всі вони виконують там принаймні декілька українських хітів, і ви про це знаєте. Тому для мене особисто квота існує. Ця квота може пов'язана з тим, що я є україномовним українцем, і для мене не існує іншого середовища музичного, окрім того, в якому обов'язково є українська музика. Що стосується відсотків, про які йдеться, по-перше, мені завжди було цікаво, чи виконується норма 50% українського виробника, яка наразі діє і наразі яка повинна в принципі регулювати можливість. Пан стверджує, що не виконується. Я також це стверджую, тому що я слухаю наше радіо, не в смислі радіостанцію наше радіо, а наше українське радіо. І тому мені дуже смішно, що вводять нову квоту, не виконавши попередню. Це якось, як знаєте, взяти план з чогось, не виконавши попередній. Всі розуміють, що ти цей план не виконаєш. Ну, це смішно. Потрібне квотування, але потрібне квотування, яке б ніхто не назвав квотуванням. Ну, наприклад, на мій погляд, чому жоден з них, чи я просто це пропустив, не ввів елементарну річ, як пільгове оподаткування. Бізнес працює завжди краще, коли він розуміє, де краща вода, де глибше, де світліше, де можна працювати. Будь ласка, українські радіостанції, які мають більший відсоток української музики, мають полегшене оподаткування. Повірте мені, що володарі великих холдингів, там, де є, наприклад, Русське радіо, вони відкриють окрему радіостанцію, аби списати податки. Так скрізь було і так повинно бути. І в Україні такого не було? По-моєму, в Україні такого не існує. Наскільки я розумію, я знову ж таки не спеціаліст з законотворчості. По-друге, я колись, не колись, я цікавився. Наприклад, мене абсолютно не влаштовує ситуація, коли немає загальноукраїнської хоча б однієї радіостанції, яка була б скрізь. Від Ужгорода до Червонопартизанська, Луганської області. ФМ так маєте на увазі? Да, мається на увазі ФМ, мається на увазі, яка крутила поп-музику. Поп, рок, немає значення, сучасну музику. Такої радіостанції немає. Якщо ви в'їдете з Румунії по цій знаменитій розбиті вщент трасі Одеса-Рені, то ви будете ще до самої Одеси чути румунську радіостанцію. Коли я в Криму їхав, я, починаючи з Червоно-Перекопська, слухав Радіо Росії, і той Крим, який західний, він слухає Радіо Констанцію, чує Радіо Констанцію, але він не чує українську музику. Це нонсенс.
Це абсолютно нонсенс. Ви заїжджаєте з Польщі, де ви слухаєте польську музику, зокрема, і в багатій великій кількості. Ну окей, там Західна Україна більш-менш українська музика лунає. Я цього ніколи не розумів. Але ж, пане Кондратюк, ви не будете заперечувати Національне радіо, Радіо Промінь. Воно ж є ФМ режимі. Вони не є музичними радіостанціями. Я маю на увазі суто музичну радіостанцію. Суто радіостанцію, яку там умовно можна назвати Українська радіохвиля, яка б виключно українську музику транслювала. Це б також в великій кількості... Нам державний має бути, так? Ні? Байдуже. А вона не прогорить? Дайте, не прогорить? Дайте можливість Баграєву платити лише 1% з прибутків цієї радіостанції, він відкриє загальноукраїнську національну мережу. Чому радіостанція «Мелодія» не є українською мережею? Ну, тому що вона колись пішла, очевидно, з російського холдингу, там ще якась була намішана історія, ну, то не має значення. Але для мене це незбагненно. Я без цього жити не можу. Я коли знімав караоке на Майдані на Арбаті, караоке на Арбаті воно називалося, я всім казав, москвичам, люди добрі, мені не вистачає українських пісень. Просто тупо не вистачає, вибачте, за слово тупо. До мене приходила завсігдата якась під Кременчука тітонька, яка оселилася в Москві ще з часів після війни, і ми з нею співали українські пісні. Не вистачає, тому що в Росії чи в Україні? Там, коли я там працював, не вистачало. Ні, я просто про те, що без мене, ну, мені неможливо ця історія, для мене в голові квота існує. Враховуючи особливо нинішню ситуацію, по-моєму, тим, у кого є мізки, розуміло, що ця ситуація в тому числі відбулася через те, що там, де є українська пісня, там не може бути ніяких питань, чия це територія. Пане Кондратюк, зафіксуємо цей момент, ваша точка зору. Квоти, я так розумію, не обов'язкові, головне – пільгове оподаткування. Я думаю, пільгове оподаткування дасть більшу квотний відсоток, ніж ви собі можете уявити. В принципі, якщо на це законодавці не здатні, а здатні лише на квотування, хай квотують. По суті, квоти – це грубий, грубий вираз з точки зору підтримки україномовної музичної продукції. Я хочу заспокоїти усіх тих російськомовних виконавців, яких багато, які пишуть класну музику, і англомовних, до речі, яких збільшується просто в якійсь геометричній прогресії для мене, як, принаймні для мене, з точки зору ефіру, ну, у вас залишається 65%. Ну, от і вся історія. Не крутіть інші країни. Користуйтеся своїм. Не так все погано, як... 5%, що ви маєте на увазі? Ну, якщо 35% буде української, україномовної музики, то 65% ми залишимо для... 65 для Потапа і Насті, для Лободи, для The Hard Kiss і для багатьох інших, хто не співає українською мовою. Прекрасно. І не треба мені казати, що вся англомовна музика, яка звучить в Україні, вона є якісною, такою, без якої ми не можемо обійтися. Це нонсенс. І це неправда. А міжнародний досвід? От ви відстежували це? Франція, наприклад. Я точно знаю, що є квоти. Я не відстежував. Італія. Я знаю, що є квоти, люди квотують. Італійці бояться, що вони втратять свою музику, хоча мені це смішно слухати. Те ж саме мені смішно по відношенню до французів. До речі, кажуть, французи нещодавно відмінили, але до того вона була там великий час. Ну, тривалий час, скажімо так. Не готовий сказати, а може, скільки. Тепличні умови не потрібні українській пісні? Може. Хай вона виживає в умовах ринку, як ви вважаєте? Без жодних квот. Дивіться. Славко Вакарчук, от ви ж не будете сперечатися, адже ви в Росії бували. От Славко до Вакарчук... війни їздив у Росії, і повні зали його на біст викликали по 20 разів. В Україні, я вже не кажу, яка в нього популярність. Без жодних квот і нав'язувань. Те ж саме можна сказати про російських виконавців, що не всіх тут викликають на біс. І декого просто от зразу після концерту розходяться. Я не знаю, що таке капіталізм, ви розумієте, у нас зараз не капіталізм, у нас зараз капіталізм в умовах війни. На мій погляд, це трошечки ситуація, яка відрізняється. От я стверджую, що абсолютно порожній вакуум був в тому ж таки Криму українському з точки зору української культури. Я розумію, що там специфічна ситуація склалася, але з точки зору держави це було неправильно. Ви бували з караоке на Сімферополі, наприклад? Я був в Сімферополі, я був в Ялті, я був в Алушті, я був на півночі, я був в Севастополі, де був єдиний в Україні випадок, коли мені сказали, не розмовляйте українською мовою, це Севастополь. На що люди його затикали, цього самі мужика, да, і вигнали к чортової бабушки. Значить, тому я, ну, для мене, це в 2013 році, до речі, у нас був такий неслабенький вояж Криму. Тому, але з точки зору пісенного пространства, воно порожнє було. Це просто неправильно. Я не розумію. Ми кинули цю територію тоді раніше чи як? Тому ті, хто кажуть, що хай перемагає в конкурентній боротьбі українська музика, ну так можна тоді реально сказати, що переможе британський брит-поп і все, і до побачення. І це не зовсім правильно.
Це не зовсім правильно у будь-яких відношеннях. Особливо це неправильно з точки зору політики. Я розумію, що якісна музика – це набагато краще, ніж музика з поганими текстами, поганою мелодикою і взагалі ніякими виконавцями. Але мені здається, що його досить, що було, не знаю, в якому відсотку. Відсоток – це найбільше те, що всіх бентежить, як скажу вам чесно, на мій погляд. Угу. Тому що, як тільки кажеш, що 35%, а чому 35? Це перше питання. Чому не 50? Не питають про кого, не про слово квота, так? На мій погляд, це питання радіостанції. Це питання самого усьому зв'язку директора радіостанції. Пана Кондратюк, от дійсно? Є це потужна лобі радіостанції, і не лише радіостанції, які будь-якою ціною намагаються протидіяти ухваленню можливого законопроекту. Або якщо вже його ухвалювати, то на умовах цього лобі. А які умови лобі? Я, до речі, не знаю. Ну, там же ж у цьому, якщо вірити пану Кривенку, він сказав, оцей законопроект другий, який розглядають, там же теж йдеться про ці 35%, але все ж таки не кожна шестигодинка. Тобто, мовляв, вийде так, що можна вночі крутити українські пісні. Умовно кажучи. Я, знову ж таки, я думаю, що українські пісні повинні звучати в прайм. Це обов'язкова історія. А квотну історію з точки зору відсотків я не готовий сказати. Для мене особисто, в моїй голові, українська музика має квоту більше, ніж 50%. Добре, я не буду брехати, думаю, 50% точно є. Ну це не 35, це набагато більше, так? І я без неї себе не уявляю. Чому директора радіостанції допускають, що все інше, що для них те інше важливіше, я цього не знаю. А ви ж, до речі, особисто з ними знайомі. Чому ви так вважаєте? Тому що в них менталітет такий, чи звичка, чи важко сказати. Ну дивіться, Кузін, Дроздов, вони з Білорусі. Вони прекрасні пацани і прогресивні, і у всякому відношенні ті люди, які гідні працювати в бізнесі, але у них точно немає в голові української пісні. В принципі, не може бути. Знову без претензій до Кузіна, і до Хіт-ФМ. До Дроздова. Я не знаю, чому. От я чесно кажу, я почав з того, що коли я продюсував своїх українських виконавців, у мене була квота. Ми ставили завдання авторам, напишіть нам гарну українську пісню, гарну, яка б нам сподобалася. Чи сподобалось би вона глядачам, це вже показало б тестування там, після ротації, після зйомки кліпу і так далі. Врешті-решт пісня Палала Валєвської, пісня номер один, хоч може хтось і скаже, що це не та співачка, яку він слухає, але я просто про те, що українська пісня, вона може бути якісною, вона може бути популярною і цікавою. Пане Кондратюк, от ви згадали пана Кузіна, відомого. Рокера, ведучого і так далі, музиканта. Хоча повірять нам слухачі, глядачі, читачі сайту Радіо Свобода чи ні. Заздалегідь ми з вами не домовлялися, але пана Кузіна думку ми записали. Саме з питання того, які мають бути квоти для української пісні, чи мають бути вони взагалі. Його думка, пана Кузіна, що ті патріоти, які воюють зараз на фронті, більшою мірою слухають якраз російськомовну музику. От його позиція. Послухаємо, подивимося. Давай. Сергій Кузін. Музика сама как таковая, она бывает только хорошая или плохая. Ну и, конечно, ни в коей мере это никак не связано с какими-то попытками за счет кого-то сделать что-то. Это все-таки коммерческие радиостанции, и мы отвечаем на запросы аудитории. В связи с событиями на Майдане мы и так убрали всех одиозных дятлов, которые там орут о своих скрепах и так далее. Но это полное признание собственной профессиональной некомпетентности. Если я считаю, что я пишу песни по определению худшие, чем нам предлагает наш этот северный сосед. Ну, чем он, как он может не давать развиваться? Но если я написал одну песню, а вы другую, мы же будем слушать лучшую песню. Ну и все. Понимаете, это вопрос моих убеждений, моего внутреннего состояния. Я, это не секрет, достаточно много разговариваю с ребятами, которые воюют. Послушайте репертуар, который поют они. Это и кино, это и ДДТ, и так далее, и тому подобное. Ну от бачите, що скажете? Нічого не скажу. Скажу те, що люди співають дійсно якісну музику. Хто вам сказав, що в 65% не війдуть кіно і ДДТ? Вони абсолютно точно війдуть. І от Сережа сказав про Дятлов. Ну так Дятлов він і крутить, і він і не крутить, по-моєму, вже дійсно з останніх моментів. І наскільки я пам'ятаю позицію Руського радіо, хоча мені смішно, що існує Руське радіо в Україні, вони цю орієнтацію абсолютно точно зрозуміли, тому що для них це неприйнятно. Те, що називається агресія і так далі. Ви розумієте,
історія. Я впевнений, що Сергій Кузін не дасть збрехати, що на передовій люди слухають так само і «Океан Ельзи», «Другу ріку», Скрябіна, і хто скаже, що це не так. Тому для мене це інша історія. Питання полягає, на мій погляд, в тому, що в Україні я, як споживач, повинен скрізь мати можливість послухати українську пісню. Це моє, якщо хочете, право громадянина, яке в мене виховує, в тому числі як громадянина цієї країни. Так, це комерційна радіостанція. Ну, я вам кажу, комерційна радіостанція, зменшити Кузіну податки, він завтра збільшить квоту, ну, принаймні, російськомовних, українських виконавців. Рокерів в тому числі. Рокерів в тому числі. Яке було. Ну, це Радіо Рокс. Металіка, ні, на жовто-блакитному. Будуть українські. Розумієте, так, є Металіка. Ні, для мене, наприклад, найбільша проблема в цьому взагалі – це нішеві радіостанції. З точки зору нішевих радіостанцій, я не знаю, як в даному випадку буду. Я не маю на увазі радіо «Шансон», для мене неприйнятно, не зрозуміло. Хоча там можна назвати «Шансоном» Мілу Нітіч Вінника, але з таким же успіхом їх можна назвати «страдними виконавцями». І все. І пропадає той шансон, який має погану прив'язку. Французький шансон нічого поганого не означає. Ніше ви маєте на увазі, якщо не шансон, які радіостанції? Я маю на радіостанції, там, умовно кажучи, класичної музики. Хоча, напевно, набереться величезна кількість українських виконавців, які зіграли всі твори, які існують в світі. Ну, може, не так геніально, як деякі виконавці, там, як оркестр Караяна віденський. Я маю на увазі радіостанцію «Лаунж», я маю на увазі, наприклад, «Кіс-ФМ». Да? «Кіс-ФМ» – це така… Хоча, знову ж таки, мене запевнює, що у нас кількість діджеїв нереальна. Не всі вони тієста, але вони також гідні того, щоб мати свій ефір. От з нішими радіостанціями, окей, є «Просто радіо». «Просто радіо» крутить «Новий рок» і музику «Со вкусом», як вони оголошують. І, в принципі, у них радіостанція наповнена брит-попом. Ну, дійсно, такої музики у нас немає. Но це класна радіостанція. Це класна радіостанція з точки зору якості музики. Як з нею бути, я не знаю. Ви вважаєте? Як ви вважаєте? Так, ви закінчили свою думку. І тому я не знаю, як буде щодо квотувань саме по нішевим радіостанціям. Але що стосується от таких радіостанцій, умовно кажучи, «Хіт-ФМ», «Наше радіо», я не знаю, там «Радіо Люкс», там у мене нема питань. Там кількість української музики я переварю як глядач, як споживач, як той, хто вибирає, як каже Кузін, да, голосує за пісню, я оберу такі радіостанції. Пане Кондратюк, на рішення можливі парламенту, наберуть вони ці 5 голосів чи не наберуть? Неможливе навіть квотування, за яке ви ратуєте. А, наприклад, перемога Джамала на Євробаченні. Отакі речі, вони може більше пропагують саме українську. Я хочу сказати, що, на мій погляд, Джамала, звичайно, умничка, і спасибі їй велике за той величезний емоційний заряд, який вона дала всім, особливо кримським татарам, тому що для них це, я вважаю, взагалі, це як політ в космос. Їй дуже пощастило. Вона просто витягнула джекпот. І це класно. На кожному змаганні треба витягати джекпот. Вибачте, якщо збірна України витягне джекпот і переможе на чемпіонаті Європи з футболу, у що мало ніхто не вірить, да? Ну, це також буде джекпот. Я не можу сказати, що Мала була найкращою співачкою. У неї була дуже крута пісня. Пісня абсолютно не формата для Євробачення, але проспівана таким чином, що її віддали належне. Перемога Джамали, на мій погляд, відбулася ще й тому, що Джамала стала іншою співачкою. Її останній альбом, який, до речі, на українській музичній премії «Юна» взяв 4, Джамала взяла 4 премії як співачка. За альбом, як вокаліст, і ще щось, не пам'ятаю за що. По-моєму, за пісню з бумбоксом і піанобоєм про Майдан, «Дощ», яка називається. Так це відбулося тому, що вона просто стала трошки іншою співачкою. І я стверджую, що це її іншість, ця її більша душевність, більша проникливість, вона відбулася через цей надлом, який у неї стався в зв'язку з подіями на Батьківщині. Так що про Джамалу тільки в позитивному сенсі, я нічого проти неї як співачки не маю. Коли ви в «Х-факторі» дивитеся десятки виконавців, юних, неюних, з абсолютно всіх регіонів України, в тому числі переважно російськомовних, вони віддають перевагу україномовним пісням? Чи для них це не має значення? Для них це не має значення абсолютно. Вони віддають перевагу тим пісням, які їх розкриють. Дуже багато, до речі, випадків, і я про це говорив в «Х-факторі», і готовий зараз ще сказати. Ви знаєте, відповідальніше співати пісню українську, яку я особисто чув там 1000 разів. І всі українські глядачі чули 1000 разів. Ну реально, ну як переспівати там пісню «Два кольори»? Ну,
Це класична пісня, українська естрадна, її приспівали, хто тільки не приспівав, це складно зробити. Тому люди набагато легше беруть співати пісні, на мій погляд, якщо вони якщо мають вокал пристойний, гідний, там пісні Мараї Кері і когось ще американських. І не російськомовну пісню, так? Все-таки? Не російськомовну, так. Тому що за цією піснею можна заховатися. За цією піснею можна заховати своє розуміння тексту, своє переживання, свою небанальність якусь. Просто от є вокальна пісня «My heart will go on» з «Титаніка». Так? Це складніше, ніж українсько-російська. Ну, знову ж таки, їм байдуже. Їм байдуже, тим паче у нас були сезони, коли у нас дуже було багато росіян. Ще до тих подій, коли потім вони були налякані нашим Майданом, а потім вони просто перестали їздити, тому що вони називають Україну, по-моєму, другим ворогом, так? Ну, не знаю, ні, це не про співаків. Вони, до речі, в більшості аполітичні. Що ми зараз і бачимо, так, і що трошки дивує в умовах, коли не просто протистояння там Туреччини з Росією, а коли гинуть люди, реальні їхні співвітчизники. Тричі, так я вас розумію, в Україні зараз теж співак не має бути аполітичним. Варіант Ані Лорак підходить? Ні, не підходить. Не підходить, тому що Кароліна повинна була зрозуміти, що насправді відбувається війна, загинуло 10 тисяч чоловік. Я розумію, що є бізнес, є молодість, яка зав'яне і не пройде, але тут це її вибір громадянина, і вона себе показала нікчемною громадянкою, і в принципі це її вибір. Ну що мені, Бог її суддя, чи ситуація, чи глядачі, це її право. Но я б ні в якому випадку не радив своїм підопічним бути аполітичними. Ти вибираєш якусь позицію. Вона вибрала таку. Я не суддя Ані Лорак. Я просто її пісні, по суті, перестав співати в караоке на Майдані і пропонувати людям. Пане Кондратюк, таке питання не можу не поставити. Все-таки політика, вона всюди. Хочемо ми цього чи ні? Вона, на жаль, всюди, так. На жаль, всюди. Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука. Цей момент, ваша співпраця особисто з нею. Дивіться, у нас є певні непорозуміння між мною і Оксаною, але, в принципі, я відрізняю Оксану Марченко від Віктора Медведчука. І якщо ви скажете, що, може, жена одна сатана, я відрізняю. Це ваше право? Тому ні, ну, це звичайно. Не моє право, це просто я це знаю, це відчуваю. Мені байдуже до їхніх відносин, і мені байдуже до бізнесу Віктора, як той теми по батькові Медведчука. Но Оксана Марченка не тотожна Віктору Медведчуку. І ви, звичайно, я вас так розумію, незалежні в тому, що ви робите в «Х-факторі». Ніхто вам нічого не нав'язує, не вказує. В тому, що я роблю ніде. Я цю незалежність здобув багатьма роками своєї роботи. В принципі, незалежність повна, вона можлива лише в божевільному будинку, в будинку для божевільних. Але все-таки я хотів би вважати, що багато речей, які я роблю, вони зумовлені виключно форматом програми, і мене важко змусити робити те, чого я, в принципі, не хочу робити. Да? Ну, тобто мене важко змусити дати співакові співати там пісню, не знаю, кого там. Хто зараз там найбільше, як сказав Кузін, неадекватів, скрипних дятлів, неадекватних, да? Це неможливо. Це неможливо, навіть якщо це нереально круто розкриває співака. Для мене це табу, тому що я повинен якось визначити, по який бік фронту я знаходжуся. А фронт придумав не я. І ви визначили для себе цей бік? Я визначився, так. У цьому зв'язку таке запитання. Я, звісно, жодним чином не претендую, наприклад, на лаври Катерини Осадчої, але не можу не зауважити, ви прекрасно виглядаєте. Я знаю, скільки вам років. Як сказала дай вам одна здоров'я, відома жінка, батя, я стараюся. Чудово. І я пам'ятаю, чому. Я це згадав ваш вік, чому. Я прекрасно пам'ятаю, як ви брали участь у програмі «Що, де, коли». Ви думаєте, що мій мозок мене отак зверху зберігає? Я чому це згадав? Що Ворошило був живий, царство небесне. І, звісно, ви знаєте, досі, напевно, так чи інакше, можливо, підтримуєте стосунки. Олександр Друзь, пан Козлов, інші, чи ні? Росіяни. Дивіться, я скажу вам так. Я через об'єктивні обставини перестав їздити грати «Що, де, коли». Остання моя гра відбулася по скайпу. Це єдина в історії «Що, де, коли» гра по скайпу. Коли ісландський вулкан вибухнув і були заборонені. Його неможливо. Да, я в п'ятницю був на прямому ефірі шоу «Україна має талант». І в суботу мені треба було грати «Що, де, коли». Я не зміг. Після цього прямі ефіри «Україна має талант» і тим паче «Х-фактор» було перенесено на суботу, і я жодного разу не міг брати участь у передачі. Хоча зараз «Що, де, коли», до речі, йде в неділю. Мені зараз не хочеться їхати в Росію, просто у мене така позиція, що все-таки ця країна є агресором, і ця країна є такою, яку я вихований в радянські часи на тому, що гітлерівська Німеччина – це та країна, куди не можна було їздити радянським людям під час 41-45 років. От для мене зараз це заборонена територія.
От і все. І тому для мене «Що де коли існує» – це прекрасна, геніальна гра. Там грають в основному правильні люди, як сказав Ілля Новіков. У нього було запитання, як ставляться колеги по клубу, Савченко. Адвокат Савченка, по клубу «Що де коли», до того, що ви такий проукраїнець, мабуть, найбільший зараз серед публічних проукраїнців в Росії. Він каже, абсолютно нормально, адекватно, всі розуміють, що відбувається. Ну, скажімо так, майже всі, за всіх ніколи не можна відповідати. На завершення нашої розмови. Україна справді серед молоді, серед юні, має талант україномовних виконавців? Ваше спостереження? Безумовно. Безумовно, вона має талант. Безумовно, зараз, коли ви могли дивитися останні «Екс-фактор», ми показували нові групи, які були маловідомі, чи принаймні маловідомі для широкому загалу. В «Екс-факторі» останньому він був чим, повертаючись до вашого запитання, що виконують. В останньому «Екс-факторі» просто нереальна кількість нових пісень звучала, в тому числі україномовних, яких я навіть не знаю. Мені кажуть, що вони чули от такий гурт. Я кажу, ні, не чув. Ну, слухайте. Деякі пісні були реально круті, переконливі. Тому я вважаю, що у нас немає проблем з творчістю. У нас є проблема з якісною творчістю, але, клянуся вам, така проблема є скрізь. От ви ж не слухаєте німецькі пісні. Невже ви думаєте, що німці вважають себе другорядними по відношенню до англійських? Рамштайн слухає. Ну, то Рамштайн ви можете сказати, що мені пішло з Німеччини. Але я не Рамштайн теж слухаю. Ну так, але я маю на увазі, що ну ви ж не можете сказати, що це меншоварта з точки зору сучасної поп-музики нація. Ні. Просто вони слухають своє. Як каже, до речі, радіостанція ЄС. От ЄС радіостанція, вона пробує сумістити популярну музику західну і популярну музику українську, причому маловідомо. Там дуже мало звучить, умовно кажучи, того ж Слави Карчука чи Скрябіна. Скрябін там звучить у переспівці новій. У них виходить багато того, що звучить українського, на мій погляд, неякісно, але у них виходить, у них навіть не така квота, як у вас. У них квота набагато крутіша. До речі, в Москві була радіостанція, не знаю, чи зараз є чи ні, радіо 7 на 7 холмах. І ця радіостанція крутила 50 на 50 в ті часи. Англомовна, російськомовна чи як? Англомовна, російськомовна. Тобто російська пісня, англійська пісня. І я цю радіостанцію слухав. Вона мені найбільше підходила з точки зору перебування, скажімо, в Москві. Ні русське радіо 100%, а от саме радіо 7 на 50%. Чомусь ніхто в Москві не ходив з плакатами, чому радіо 7 на 7 холмах. І не було рішення Держдуми. І не було рішення Держдуми, да, і так далі. Ну, от вони якось це краще переживають. Тому я чим далі ми будемо в незалежність, тим зрозуміліше буде ця історія. Хоча, до речі, глобалізація буде тим більшою і тим менше будуть актуальні ніші в радіостанції і будь-які FM-радіостанції, тому що в інтернет заходиш і дивишся тернопільську українську хвилю і з цього радієш. Слухаєш, верніше. Я вам дуже дякую за участь в цьому ефірі. Бажаю вам успіху. Спасибо, і пересвідчимося, що Україна справді має талант. Спасибо велике. Ніколи не сумнівайтеся в цьому. Вас там в студії Радіо Свобода був Ігор Кондратюк, провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.